Одну машину розкрутили на запчастини, а другу залишили як експонат. Радянську систему Сікорський вважав раковою пухлиною, що несе загрозу всьому світу, і розглядав її як духовну кризу, пов'язану з послабленням релігійного впливу на сучасну людину. Якось у Нью-Йорку він став свідком промови божевільного біля собору Святого Патрика, що стояв на сходах собору, затиснутого хмарочосами, і кричав: «Світ наближається до прірви! З Азії через Європу в Америку йде морова язва, що передається крапельками людської слини, в якій живуть небачені оком істоти, наділені волею і розумом. Ці істоти заражають людей ненавистю, і вони стають одержимі ідеєю боротьби з іншими людьми, що виділяються талантом, розумом, винахідливості». Ця промова божевільного американського Раскольнікова так вразила Сікорського, що він написав есе «Наближення до прірви», а згодом полемічний цикл про духовну кризу сучасної людини. Його продовжувало хвилювати, чи не вбиває людина в собі Господа, відмовляючись від подарованої ним любові до жінки заради свого покликання. Про це думав він на схилі свого віку, пригадуючи почуття, які перевернули світ у його душі. Настала пора востаннє відвідати Джулію, що була ключем до його найбільшої інтимної загадки, про яку не знали навіть найближчі люди. Сікорський перебирав у пам'яті свої повітряні машини, серед яких були навіть такі екзотичні моделі, як гелікоптер-кран, і розглядав колекцію зібраних за життя нагород. Ось велика золота медаль на Московській повітроплавальній виставці. Ось орден Святого Володимира. Ось диплом інженера Петербурзького політехнічного інституту, в якому він жодного дня не вчився, а його вручили за внесок у розвиток авіаційної техніки. Ось меморіальний приз братів Райт, британська медаль Джеймса Ватта, французький хрест кавалера ордена Почесного легіону. Ось почесна медаль Джона Фріца, якою, крім нього, в авіації був нагороджений лише Орвіл Райт. Подивився на свій робочий стіл і згадав, що на столі Сантоса Дюмона поруч із живими квітами завжди стояла фотографія заміжньої жінки Аїди де Акости, яку він любив усе життя. «Я не тримав твою фотографію, Кароліно», – сумно подумав він, – «з квітами на столі, бо в мене була сім'я, і я не мав твоєї фотографії. Я не диктував свого стилю, як Сантос Дюмон, що почав носити годинника на руці, нав'язавши цю моду Парижу, а Париж – усьому світу. Я не такий стильний, як маленький бразилець, а єдиною моєю стильною річчю був старомодний капелюх, який колись ти натягнула мені на голову в заростях зозулиної дачі». Усі роки знайомства з Джулією Сікорський іноді телефонував їй у Денвер. Але вона була завжди заклопотана проблемами з Кейсі та своїм особистим життям. А потім Кейсі вийшла заміж, переїхала в свій будинок, а Джулія залишилась сама. Його старече життя було пісним. Він снідав, іноді бурчав на стару Лізу, їхав у свій офіс, цікавився проблемами заводу, але не вникав у деталі, та йому їх ніхто і не розповідав. З ним консультувалися молоді конструктори, але Сікорський ловив себе на думці, що ці розмови мають виключно ритуальний характер, бо його співрозмовники
залишалися при своїй думці. Тоді виходив у цех, дивився, як збирають нові гелікоптери, і зауважував, що технологія стає дедалі складнішою. Блукав цехами і здивовано помічав, що не всі молоді робітники знають його в обличчя. «А це що за дід?» – якось почув за спиною. «Це ж Сікорський». «Який? Той самий? А який же?» Він озирнувся і побачив двох молодих механіків, що вовтузились біля гелікоптера. А одного разу його не пустив на завод охоронець. «Ваша перепустка!» – безцеремонно зупинив його. Сікорський порився в кишенях і гаманці. «Вибачте, удома забув». «Ви маєте пам'ятати мене в обличчя», – винувато обізвався до охоронця. І Джулія замовила джамбалаю, пекановий пиріг, фрукти і іспанське вино «Москатель Бахус». «Чомусь я завжди приїжджаю до тебе восени», – розлив вино і зауважив, як змінилася Джулія. Вони пили, їли, неквапливо розмовляли. «Не люблю осінь», – сказала жінка. «Вона завжди нагадує про вік». «А що вже казати мені?» «Мені 83 роки. Я старий чоловік, Джулія. А мені 52. Моїй доньці 31 рік. Я вже теж не молода жінка», – зітхнула вона. «Ти могла бути моєю дочкою. Я любив твою матір, Кароліну. Єдине, що я хочу, це хоч раз побачити її живою». Подивився на свої старі вузлуваті руки. «Це неможливо», – відвернулась вона. «Я знаю, що в Києві мені з'являтись не можна, ну, принаймні, доки там комуністи». «Містер Сікорський», – подивилася йому в очі Джулія. «Мою матір звати Кароліна, але вона ніколи не була в Києві. Вона з Македонії. З маленького міста Струміця. Бідний край. Навколо албанці, болгари, греки. Мені незручно було про це вам казати. Я бачила, якою дорогою була для вас пам'ять про цю жінку. А ти на неї так схожа». Підвів голову і подивився на її обличчя зі ще незруйнованими слідами краси. «Вибач, що багато років морочив тобі голову своїми старими сентиментами. Як Кейсі? У неї гарний чоловік, троє дітей. Це я залишилась одна. Хоча мало чоловіків, але жоден не затримався. Напевно, причина не в них, а в мені», – сумно посміхнулась вона. «З тобою завжди приємно, але мені пора». Важко підвівся із-за столу. Сікорський розрахувався із офіціантом. Вони пройшли під руку до будинку з годинником, і він по-старосвітськи її поцілував. Вони обоє знали, що вже ніколи не зустрінуться. Ці двоє людей, багато років пов'язаних між собою, пам'яттю про жінку, якою Джулія ніколи не бачила. «Прощай, Джулія!» «Прощайте, містер Сікорський!» Він довго брів 16-ю вулицею, а потім звернув у якийсь завулок і безтямно блукав, доки не наткнувся на вивіску «Гадання на капелюхах». Якусь мить потоптався перед вітриною і невпевнено прочинив двері.
Мелодійно задзеленчали підвішені дзвіночки, і звідкись із глибини зали вийшла негритянка. «Ви до мене?» «Я тут понад вами проходив», – показав на двері. «Я гадаю на капелюхах». «Не зрозумів, мем». «Я можу сказати про вас усе, підібравши відповідного капелюха». «Що ви маєте на увазі?» «Хочете, щоб я вам погадала?» Білки її великих очей були синюватим відливом, і вся зала мала голубі, сині й фіолетові кольори. Тільки меблі були чорні. «А як це буде?» «У мене 300 жіночих і 300 чоловічих капелюхів», – усміхнулася жінка. «Я ставлю вас перед дзеркалом і підбираю капелюх, доки не знайду те, що вам ідеально пасує. Потім порівнюю цей капелюх із тим, який ви носите, або який самі вибрали, і розказую всі проблеми вашого життя». «Я згоден». «Зачекайте, я зараз повернусь», – заметушилася жінка. Якийсь час її не було, а потім вона з'явилася з оберемком капелюхів, насаджених один на одного. «Чоловіка, сер, прикрашають три речі – благородство, капелюх і жінка», – мовила чорна жінка. «Станьте ось тут. Капелюха завжди підбирають перед великим дзеркалом, бо він, як дзеркало, теж має магічну силу. Моя мама якось сказала батькові, який напився і загубив капелюха: коли людина губить капелюха, вона губить голову. Ось це», – одягнула йому, – «ковбойський капелюх. Він служить для того, щоб ним можна було роздмухувати вогонь, зачерпувати з рівчака воду чи відганяти надокучливих гедзів. Ось Борсаліно, якого любив Аль Капоне. Без цього капелюха неможливо уявити історію Голлівуду. Хамфрі Богарт, Чарльз Бронсон, Гаррісон Форд. Ах, які чоловіки! А ось класичний циліндр, або як і її піт, що нагадував запах сандалового дерева. «Міняючи капелюхи, ми насправді міняємо думки і своє життя», – сказала жінка. «У вас було багато капелюхів, сер?» «У мене завжди був тільки цей», – пом'явши в руках, подав їй свою федору. «А зараз одягніть світлий капелюх і відразу свій», – запропонувала вона. Він одягнув світлого капелюха. «Вибачте, але це не мій капелюх», – знічено сказав їй. «Мій ось», – натягнув свого. Вона зупинилась навпроти нього. «По-справжньому ми любимо раз або декілька, але не більше. Усе інше – імітація. Ви втратили велику любов», – подивилася йому в очі жінка. «Цей грубий капелюх – ваше безпросвітне важке життя, сповнене страху і безконечних змагань. Ви все життя тікали від любові. Ось про що сказав мені ваш старий фетровий капелюх». «Все так і є», – відповів їй. «Скільки з мене?» $10. Він простягнув гроші. «Дякую, мем». Задзвеніли на дверях дзвіночки, і в обличчя дихнув осінній суховій. Він зупинив таксі. «В аеропорт». Важко впав на автомобільне сидіння. У польоті він почувався не дуже добре.
Дрімав, дивився у вікно, спав. А коли прокинувся, літак уже заходив на посадку. Після зустрічі з Джулією і відвідин салону гадання на капелюхах відчував утому і порожнечу. В аеропорту попросив таксиста завести його в свій офіс, і там допізна сидів і бездумно розглядав свої фотографії та записи різних років. Його життя нагадувало останні піщинки в годиннику, які досипаються на очах, і вже нічого не можна було змінити. Увечері він приїхав додому, повечеряв, сказав Лізі на добраніч і ліг спати. Уночі йому стало погано. Він прокинувся і довго вслухався у нічні звуки. Тихо дихала дружина. Десь на вулиці проїхав нічний автомобіль, і знову настала глуха тиша, ніби у вуха затекла вода. Він повернувся на лівий бік і задрімав. Йому приснилося, що він у гелікоптері, який потрапив у повітряний вихор. Навколо була глупа ніч. Машину крутило, і за склом кабіни у промінні прожектора з'явилися старий батько, мати, сестри Ольга, Олена, брат Сергій, бородатий гімназійний священник Тригубенко. «Молоко! Свіже молоко!» – кричали київські молочниці. «Глупий хахльонок!» – сміялася гола Ширкіна. Він побачив учителя грецької мови Мусія Пальоху, а в білому тюрбані еміра Бухари Сеїда Абдулу Ахат Хана, кадета Гасюка синцем під оком, власницю подільського борделю Марту Реус, елегантного Сантоса Дюмона, опасисту мадам з котом Альфонсом на вулиці Кота Рибалки, врівноваженого Панасюка, гостроязикого Адлера, поважного гласного Київської думи Пилипа Норбертовича Ясногурського з піднятим пальцем і гучним застереженням: «Усі проблеми в Російській імперії від євреїв, малоросійства і шаровар». Перед ним вигулькнули обличчя цукрового магната Дорика Терещенка, Михайла Шидловського, гонорового пілота Адама Габера-Волинського. Хитаючись, із темряви вийшов п'яний російський цар Микола ІІ і простягнув золотого годинника на ланцюжку. Побачив жінку з важкими стегнами і величезними грудьми, яка запитала, війнувши подолом: «У тебе жонка єсть?» У повітряному вихорі вигулькнули перша дружина Тоня з Томиком Захер-Мазоха на колінах у туалеті, бородатий Андре Жід у паризькій кав'ярні Дьомаго, Осип Цибульський з вигуком: «О, це імпреза вищої класи!» Покректуючи, виткнувся із темряви Семен Ядловський і люб'язно запропонував: «Я можу асекурувати від вогню ваші доми, меблі, автомобілі і гелікоптери». Перед ним промайнули композитор Сергій Рахманінов і дочка Таня з чоловіком Георгієм фон Йорком та дітьми, ніби на сімейні фотографії. Ліза з сина. З писклявою Кейсі, яка перекривляла свою маму. Безрукий художник Семюел із хлопчиком-поводирем. Завжди усміхнений Грегорі. Лестер Моррісон із фермерською дівчинкою Ель на руках і великим собакою.
педантичний і стриманий Орвіл Райт, лейтенант Дейв Харчук, індіанець Волохата Рука з племені Меяквоків, менеджер відділу реалізації Кевін Джонсон, президент Ейзенхауер, денверська негритянка з оберемком капелюхів і метушливі репортери з фотоапаратами. Гелікоптер вирвався із повітряного вихору і, освітлюючи прожектором темряву, приземлився. «А де ж Кароліна?» – подумав він. «Я ось», – почулося з темряви. Кароліна стояла в білому велюні і весільній сукні, залита сліпучим промінням прожектора. Така, як він запам'ятав її, коли вона востаннє затримала свою руку в його руці, сідаючи в карету біля київського готелю «Континенталь». Він виліз із кабіни гелікоптера і простягнув їй руку. «Ти прийшла надовго?» «Я прийшла до тебе назавжди», – усміхнулась вона. «Зачекай, я візьму свого капелюха», – повернувся до прочиненої кабіни. «Залиш там», – зупинила його. «Він тобі більше не треба». Він озирнувся на свого старого фетрового капелюха, ніби на милицю, без якої не міг жити. «Не бійся, я з тобою». Кароліна взяла його під руку, і вони пішли світляною доріжкою, продертою в темряві прожектором. Вони йшли, притиснувшись одне до одного, а навколо, заглушуючи долиніючий гуркіт гелікоптера, божеволіли цикади, і їхній хор наповнював темну ніч, що обступала з усіх боків і густішала з кожним кроком. Коли стара Ліза прокинулась, її чоловік спав, а зі складеними руками і уві сні усміхався. Вона доторкнулася до його лоба, а він був холодний. За вікном світило сліпуче сонце, несамовито цвірінчали горобці, а біля ліжка валявся старий фетровий капелюх. Ніби стара, непотрібна річ, викинута на смітник. Ніколас Мацалок замовк і подивився через скло кудись у засніжений простір. «Неймовірна історія», – захоплено сказав я. «А ви бачили живого Сікорського?» «А я був у Стратфорді, в музеї його фірми», – відповів він. «Але нічого цікавого там не побачив. Єдина справді вартісна річ, яка там є, це той старий фетровий капелюх. Є в ньому якась сила, що залишилась від любові Ігоря Сікорського і Кароліни Гулій. Перед випробуванням нових гелікоптерів там ще зберігається стара традиція. Треба доторкнутись до капелюха і мовчки біля нього постояти. Ха, якщо буду в Америці, обов'язково туди навідаюсь». Він подивився на таблоїд і запитав, дивлячись на мене: «А в Австрії ви чим займаєтесь?» «Працюю програмістом у Зальцбургу». «І як ви там опинились?» «Закінчив у Києві факультет кібернетики, а потім інститут Бруно Бухберга в Лінці, де захистив дисертацію з комп'ютерної алгебри. Потрапив у велику компанію, прийняв громадянство, купив помешкання. Одружені? Ще ні. Ой, мені б ваші роки. А тут що робили?» «Прилітав у гості до матері. А ви?» Він подивився на годинника і взув черевика. «Що може робити людина з моїм досвідом інвестицій в Дубаї? Цікавився, чи можна вигідно інвестувати будівництво готелів до чемпіонату Європи з футболу. Але тут така корупція,
щоб вийти на український ринок, зустрічався з урядовцями і мерами міст. Кажу їм, я плачу вам великі податки. А вони мені, а нам? І називали такі суми. А які, якщо не секрет? Він почервонів і вдоволено засміявся. Ну, щоб не розвіяти ілюзії стосовно цієї країни, вам краще того не знати. Але я вам скажу, як є. Тут ніколи нічого доброго не буде. Талановиті люди. Тут треба народитися, щоб звідси виїхати. Тут родюча земля, але це земля загублених талантів. І не цікаві ні Сікорський, ні ви, ні всі, хто народиться після вас. Нарешті розпочалася реєстрація на рейси, і аеропорт ожив. А вип'ємо на дорогу, бо навряд чи ми з вами колись зустрінемось, запропонував пан Мацалок. Ну, все може бути. Навряд чи, випив він і підвівся. Ми попрощались і пішли